Надо узнать, надо узнать, что я за птица. Как почему? А потому плохо на свете, плохо на свете. Жить одному, жить одному, жить одному. Хлопці та дівчата в блакитних банданах біжать, що є сили, і не дарма, адже прийшли за перемогою і хочуть отримати головний трофей змагань. Ми змагаємося, щоб перемогти всіх і отримати кубок. Не бігати чуть-чуть сложно і треба перемогти. До веселих стартів діти готувалися заздалегідь, відточували спортивну майстерність і разом з тим здобували собі місце в команді, адже кількість учасників була обмежена. Дуже подобається їм це свято, свято для дітей. Вони завжди змагаються, ще в садочку, хто буде перший і хто піде в цю команду, тому що тільки 8 чоловік береться в команду. Традиційно участь у веселих стартах взяли вихованці дитячого садка номер 30. Ми вже не перший рік приходимо на ці змагання. Ми брали і перші місця, і другі місця в попередніх роках. Також і треті бувало. Бувало, що нічого не брали. Подивимося, як в цьому році. Можливо, виграємо, можливо, ні. За перемогу слід було поборотися. Програма змагань насичена і різнобічна. В програму входять різні естафети, які зв'язані і з футболом, і з гімнастикою, і з легкоатлетикою. В общем, різні види спорту. В цих естафетах. Дітям із команди «Капітошки» дитячого садка номер 30 найбільше сподобалось бігати. Подобається. А що найбільше подобається? Бігати. Змійка сподобалась. Змійка сподобалась? А чим саме? Що там швидко бігти треба. У підсумку перемогу здобула команда дитячого садка номер 53. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.